Термін «страхування» має латинське походження, в перекладі означає «безтурботний». Слов'яни його пов'язують зі словом «страх». Останнє тлумачення відбиває нинішні тенденції у цій сфері. Валерія 3 роки тому скористалася кредитом для придбання автівки. Перші 3 роки дівчина страхувалася за рекомендацією банка. Спочатку у Оранті, потім у Омезі і Брокбізнесі. Цього року пропозиція знову змінилася. Спочатку була Омега, Акса і все, по-моєму. А буквально через 2 тижні вже Акса не можна страхуватися була, тепер вже Княже. Дізнавшись про вартість послуг у цих компаніях, Валерія вирішила залишитися з попередньою. Там страховка дешевша на понад 2000 гривень, ніж у конкурентів. Крім того, 2 страхові випадки засвідчили надійність установи. Естественно, я захотела страховаться там, где мне выгоднее финансово, в проверенной мною страховой компании. Но банк мне не позволяет это сделать, потому что эта страховая компания у них не аккредитирована. Причем деньги, которые Брокбизнес мне за 2 случая страховых прислал на счет, естественно, банка, потому что они являются выгодонабывающими, так как застава автомобиля у них, они мне эти деньги не отдают, на СТО не перечисляют, а хотят... Сказали, що, може бути, навіть вот, насильно вони перечислять в ту страхову компанію, без моєго відома, в якій вони вважають, я повинна страхуватися. Поняття «акредитована» означає перевірена банком на надійність, адже кредитор повинен мати гарантію повернення своїх коштів. Між банком і страховою компанією складається генеральна, підписується генеральна угода, от, згідно якої банк пропонує своїм клієнтам, які купують товари у кредит через той чи інший банк, скористатися послугами цієї страхової компанії, яку вони пропонують. Утім, поширений варіант – це фінансова зацікавленість структур одна в одній. Є просто кіптивні, місцеві, їхні страхові, практично карманні страхові компанії, що щемляє права наших громадян. Кептивна – компанія, яка створюється при будь-якому іншому підприємстві для того, аби не випускати платежі за межі фінансового об'єднання. Акціонерами кептивного придатку є родичі або друзі керівників установ, про яких вона створена, а дивіденди – надбавкою до їхньої платні. В умовах кризи для страхової компанії це один із способів виживання. Так, вже місяць героїня сюжету їздить без страховки. В очікуванні нового року дівчина живе у страху, що в разі непослуху банк таки застосує до неї штрафні санкції. Пояснень щодо ситуації, яка склалася, ні своїй сумлінній клієнтці, ні журналістам банк не надав. Останні спроби прояснити подальший хід подій Валерії сьогодні вже вкотре не вдалося. Банк має право вимагати повернення кредиту. Якщо я застрахую з нього акредитованим вами, а де слово акредитованої страхової компанії? Ну, це порушення умов кредитного договору. Ні, так ви ж говорите о акредитованих страхових компаніях. Да. Погоджених на умови банку. От видите, у вас типа в договорі написано, що ви повинні согласувати. Так согласувати, це ж не значить, що ми повинні якийсь компроміс знайти, мабуть. Єдиний аргумент банку – пункт кредитного договору, в якому зазначається необхідність страхування та узгодження компанії з банком. Утім, жодної конкретики на папері не прописано. Заручник такої ж ситуації і власник цієї автівки, якістю послуг у рекомендованій вже іншим банком страховій компанії, він незадоволений. Утім, договір на співпрацю на 7 років ним уже підписаний. В течение полугода я ждал выплаты, сразу оплатив все это, да, ничего не получилось, скажем, пока я не подкупил одного из страховщиков, и в итоге из 8 400 я получил на руки. На відвертий конфлікт із компанією чоловік не наважується, здоров'я шкода, та й побоюється, і сплачує тим часом страхові внески. Мені навіть банк надав кредит, щоб я оплатив страховку. Як би ні було, я навіть об'язан страхувати силовим методом свій автомобіль. Такий стан речей турбує не лише страхувальників, а й учасників ринку страхування. На часі – нові ініціативи. Щоб змінити все-таки умови оцієї акредитації, щоб страхові компанії могли у Госфінпослуги отримати ліцензію, це враховуючи всі свої фінансові показники, наявність ліцензії і наявність своєї структури, проводити, тобто бути акредитованим в будь-якому банку. Доки всезагальної акредитації не прийнято, єдиний шанс на торжество справедливості – наполегливість. Той, хто став на стежку протистояння, може послуговуватися такими законодавчими положеннями.
Стаття 55 Закону України про банки і банківську діяльність говорить, банкам забороняється вимагати від клієнта придбання будь-яких товарів чи послуг від банку або від спорідненої чи пов'язаної особи банку як обов'язкову умову надання банківських послуг. Стаття 6 Закону України про страхування говорить, добровільне страхування у конкретного страховика не може бути обов'язковою передумовою при реалізації інших правовідносин. Стаття 9 Закону України про захист від недобросовісної конкуренції, надання послуг за умови купівлі продажу інших товарів, надання послуг із примусовим асортиментом непотрібних споживачу визнаються діями недобросовісної конкуренції. Ірина Гришко, Владислав Тягун, Віка, новини.